Муніципали турнікетами обгороджують вхід у приміщення, мотивуючи тим, що тут будуть аварійно-ремонтні роботи. Таким чином паралізують роботу торгівельної точки. Місце події – Духновича, 3 в Мукачеві. За цією адресою знаходиться магазин будівельних матеріалів. Знімальній групі М-студіо і патрульній поліції працівники муніципальної, які начебто там охороняли громадський порядок, пред'явити доручення чи будь-які інші документи, на підставі яких вони діють, не змогли. Я не буду давати вам відповіді на якісь питання без власного начальника, будь ласка, він буде більше коректно ставитися до даного. Коли буде ваш начальник? Я не проінформований по поводу точного часу. Я не проінформований відносно точного часу, коли він прибуде. Но знаю, що він прибуде, можете його почекати, він може за годинку, може за дві прибути і вже вирішити разом з ним це дане питання. Обгородили усе, щоб нібито розкопати місце аварії. Лівневую каналізацію. А ви хто? РБУ. Ви з РБУ, так? Я не офіційне лице, не треба мене знімати, шановний. Я сказав, не знімайте. Як ви не офіційне? А що ви тут робите, якщо ви не офіційне обличчя? Я вам сказав те, що сказав. А що буде трактор копати? Не знаю. На місці події працівники водоканалу, які мали б обстежувати місце аварії, не було. Інші також не змогли до кінця пояснити, чому вони там знаходяться. Що назвати? Що ви тут робите? Нич. Так як нічого ви не робите? А чого ви тут знаходитеся? Со вчорашнього дня у мене возник конфлікт з начальником. Він прийшов в грубій формі, заявив, що я должен куда-то явиться. Я спросив у нього... Начальника муниципальной полиции. Я у него уточнил, кем он является. Он сказал, я начальник, и я должен явиться там, в какой-то кабинет к нему. Я спросил, вы есть посадовая особа? Он сказал, нет, а что, впадлу к нам прийти? Ну, вот у меня есть свидетели, это все слышали. Я сказал, ну если начальник муниципальной полиции так разговаривает, тогда я так и отвечу, конечно, впадлу. И вот сегодняшний результат вы видите вот здесь. Он сказал, ну, тогда я вам покажу. Вызвал полицию, приезжала полиция. Значит, сказали им прибрать, но, как видите, ничего не прибрано. То есть даже не реагируют на то, что, значит, полиция дает указания, им все это все равно. Наверное, есть какие-то указания свыше. Звернення з приводу того, що огорожа заважала пройти громадянам до даного магазину, так як нам повідомили працівники муніципальної поліції, що тут повинні були проводитись ремонтні роботи у зв'язку з водозливом, як вони пояснили. Так як техніка ще не прибула, вони до прибуття техніки огородили даний участок магазину несанкціоновано. Тому даний громадянин поскаржився. Ми прибули за вказаною адресою, з ними поспілкувались і попросили, що на той момент, поки не приїхала техніка, щоб вони забрали дану огорошу. Є вказівка, безпосередньо лист є. Вишка вона. А де може бути лист? Можете зателефонувати своєму керівнику? Вони так, не мають. Немає, тут змогли зателефонувати? Він сказав, що буде, тут прийде сюди. Ну що, дивіться, у нас вже був один виклик про те, що ми приходили, ми, в принципі, з вами порозмовляючи. Було попрошено, щоб ви відклали в сторону поки до приїзду техніки. Але ми чекаємо техніку, вже має приїхати. Це вже 3 години, паралізує роботу, можна сказати так, умовити магазин. Техніку довелося чекати не одну годину. Нас загнали сюди. А хто вас загнав, можете сказати? Начальник. Який начальник? Бубряк. Бубряк? Ім'я? Володимир. Ні, Юрій Володимир. Посада повністю, начальник? А він вам дав якісь документи офіційні, аби відіяли згідно закону? Нічого у вас немає, правда? А знаєте, в якому місці копати? Проводили якісь певні? У вас є хоча б якісь, я не знаю? Мені казали, які ж достатні і все. Вони мали попередити власникам даного магазину про те, що, в принципі, не почнуть копати. Не почнуть? Вони не дозволили? Ні, поки не буде доручення, поки не буде проводитися ніякі ремонтні роботи, поки не покажуть офіційне доручення з міської ради. Згодом на місце події прибув і заступник начальника муніципальної поліції. Однак замість того, аби пред'явити документи, на підставі чого вчиняла такі дії, поліція вимагав пред'явити документи власника. У вас є? Я хочу. Мене то най покаже вам, не хочуть нам показувати. Це є в них державний акт на землю. І по, як кажуть, директор того магазину. Даного магазину? Так. Яке вони відношення до нього мають?
А з якого року працює цей магазин? Під вашим власністю? 97-го? Ні, ні, чекайте, з 96-го. Закарпатська область, місто Мукачі, вулиця Духновича, будинок 3. Так, у вас є відповідні документи. Дивіться, можете. Тримайте. Познімали там? Так. Да. Що да, він має відповідні документи, які засвідчують те, що він є власником. Ага, власником він є. Так. Ясно. Є відповідні документи. Ясно. Добре, дякуємо. Все, дякуємо за співпрацю. На місці вже працює слідчо-оперативна група. Заявник виявив писати заяву. Що дано так. Все, до побачення. Скажіть, будь ласка. Чесне слово. Коментувати поки не буду. Та на цьому все не закінчилося. Муніципальна поліція склала припис, однак для чого обгороджували вхід у приміщення, якщо ніякої аварії не було, так і не пояснили. У результаті муніципали покинули місце події. Техніку та турнікети так і залишили на місці. Власнику приміщення довелося кілька разів поспіль викликати наряд поліції. Окрім того, на місці працювала і слідчо-оперативна група. Так дуже добре, якщо слідчо-оперативна група приїжджала. Слідчо оглянув місце події? Да. Належним чином відреагував. Так, ваші права захищені в такому випадку. Будь ласка, я вважаю, що тут взагалі сильно правові розумієте, відносини. Будь ласка, до суду звертайтесь з певною позивною заявою, що вас обмежили. Тому що до сих пор ніхто не брав паркан, мені не дають доступ. Я розумію, я вам допоможу. Давайте трошки беремо сторону. Я забираю в сторону. Та на цьому все не закінчилося. Поліціянти забрали турнікети і після того, як поїхали, муніципали знову їх поставили. Під кінець дня нарешті на місце події приїхав і сам начальник муніципальної поліції. Представники національної поліції порадили власнику приміщення оскаржувати, на його думку, неправомірні дії муніципалів у правоохоронних органах. Проте, чим закінчилася історія та з чого вона починалася, уже у підсумковій програмі «7 днів».